Українці платитимуть податки на товари з-за кордону, отримані поштою. Проте не за усі, а лише вартість яких більша, ніж 100 євро. Раніше мінімальний поріг становив 150 євро. Нововведення обумовлені змінами до Податкового кодексу України з 1 липня цього року. Сума, яка зараз перевищує 100 євро, до 150 євро сплачується ПДВ. Сума, що більше 150 євро, також сплачується, крім ПДВ, ще і мита в розмірі 10%. Згідно з оцінками компанії, яка досліджує попит на товари з-за кордону, основна кількість українських покупців замовляють здебільшого дрібні покупки. Експерти прогнозують, нововведення торкнеться не більше 5% покупців, які замовляють товари у ціновій категорії від 100 до 150 євро. Але наскільки вигідно буде замовляти речі з іноземних сайтів? Так, звичайно, буде вигідно, навіть якщо доплатити, тим паче, що треба не забувати, що ПДВ сплачується не з усієї суми, а суми, яка перевищує 100 євро. Тобто, іншими словами, у випадку, якщо у вас товар коштує 120 євро, то в даному випадку ви сплатите ПДВ 20% з 20 євро, а іншими словами, лише тільки 4 євро. Все ж, покупки в інтернеті користуються все більше попитом серед українців. Проте деякі інтернет-торговці використовують мінімальне обмеження та прогалину у законодавстві, аби масово завозити товари в Україну і не платити податки, наголошують експерти. Як саме? Вони замовляють товари нібито на фізичних осіб, які насправді є підставними. Як результат, гроші йдуть повз державну скарбницю, а конкуренція на українському ринку падає, зауважують експерти. Нова норма має зупинити зловживання. Проте, чи спрацює вона? Враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас продовжує бути корупція на митниці, то, скоріш всього, ця норма не спрацює і в жодному випадку суттєве обмеження контрабанди або так званого поштового імпорту воно не буде спостерігатися. Тому ця норма, скоріш все, така формальна, яка не впливає на загальну ситуацію. Між країнами, які входять до Європейського Союзу, пересилка товарів здійснюється без оподаткування. Якщо ви відправите посилку з Німеччини в Польщу, то ви не сплачуєте миту та ПДВ. Але якщо товар відправлено, наприклад, з Китаю, то отримувач громадянин ЄС повинен заплатити додаткові гроші за товар, суми якого перевищують 22 євро. Експерти кажуть, мовляв, згодом Євросоюз планує ввести повне оподаткування будь-яких посилок, які надходять з інших країн. Для чого це робитимуть? Сума буде зменшена до нуля посилок, тому що так само вважаю, що це суттєво обмежує конкуренцію і призводить до того, що європейські товари, вони стають неконкурентними у порівнянні з китайськими товарами. Наприклад, для того, щоб розуміти ситуацію, уявіть собі, ви заходите в магазин, набираєте товар, і якщо виявляється, що сума ваших покупок менше 3000 гривень, то тоді ви говорите, що від тієї вартості, яка зазначена в цьому товарі, давайте відніми там 20% ПДВ. І, будь ласка, їх не враховуйте. Звичайно, це нонсенс. Важливо, що в Україні нові правила оподаткування товарів діють лише на поштові пересилки і не поширюються на особисті перевезення. Якщо ви заїхали в Україну наземним транспортом, то товари на суму до 500 євро звільнені від сплати податків. При цьому ви повинні знаходитися на території іншої країни більше доби і перетинати кордон не частіше, ніж раз на 3 доби. Літаком можна завезти в Україну товари на суму до 1000 євро. Якщо вартість більша – мусиш платити мито.